кінці 19 століття місто Вісбаден було одним із найпопулярніших європейських курортів. Короновані особи, багатії різних країн, відомі артисти і художники проводили тут по кілька місяців на рік. У 1878 році він уперше приїхав в Україну разом з матір'ю і старшим братом. До Івана Михайловича Скоропадського, відставного полковника, політового предводителя дворянства, великого українського патріота. Пізніше Павло Скоропадський згадував: прожив перші 5 років моєї житті за границею, имея гувернанткой англичанку мисс Эмс, я имел очень смутное и не особенно лестное представление о своей родине и населяющих ее людях. Потому что, сидя в экипаже на козлах у моего деда, я спросил кучера на ломаном русском языке: «Скажи, пожалуйста, ты не кушаешь человека?» Помню, как мой дед возмутился моим вопросом и незнанием моего русского языка, результатом чего было полное запрещение говорить по-немецки. Причем запрещение было настолько строго проведено в жизни, что я язык этот окончательно забыл, а потом никогда ему и не выучился. Своє дитинство влітку особливо він завжди проводив в Україні, у свого діда, на Полтавщині, в Тростянці, де було дуже багато комісця. Скоропадський був надзвичайно багатою людиною. Ми завжди пояснюємо в екскурсіях, ми вже привчили в Радянському Союзі говорити, що якщо багата людина, значить погана. Це далеко не так. Багаті люди періоду Російської імперії, це часто були дуже високоінтелектуальні люди, дуже високого рівня розвитку. І всі багаті діти з таких шляхетських родин українських традиційно було в Російській імперії навчатися в Петербурзі. У 1886 році Павло Скоропадський вступає до Петербурзького пажеського корпусу і успішно закінчує його 1893 року в чині корнета. Молодого офіцера призначають на службу до кавалергардського полку командиром ескадрону. Через 2 роки отримує посаду полкового ад'ютанта, через рік – поручика. У полку він товаришує з бароном Карлом Густавом Маннергеймом, в подальшому – маршалом, головнокомандувачем і президентом Фінляндії. Ця щира дружба тривала майже півстоліття. А поки молодим кавалергардам випала честь разом брати участь в історичній події. Ішов 1896 рік. Стародавня Москва коронувала останнього російського монарха. Вся знать, сановники і найбагатші люди Росії зібралися тут. Виблискуючи на сонці кірасами, на велетенських конях до Кремля в'їжджав збірний ескадрон кавалергардського полку. Попереду 4-го взводу їхав корнет Скоропадський. Він уже стояв у повній уніформі в сталевій касці з золотим орлом, тримаючи в руці важкого палаша на царській трапезі в Грановитій палаті. Треба було мати справді богатирську силу, щоб отак незворушно, мов кам'яна колона, вистояти кілька годин. А він був таким – богатирем, велетом, красенем. Далі було щасливе життя. Через рік Павло Скоропадський одружився з однією з найкращих наречених Росії – Олександрою Турновою по матері Кочубей. Пішли. Це був щасливий шлюб. Красуня і розумниця. Дружина стала для чоловіка вірним другом. Він довіряв їй найпотаємніші думки і сумніви. Далі була кар'єра військова і придворна. 32 роки Скоропадський флігель-ад'ютант. У 33 полковник гвардії. 41 генерал-лейтенант, командувач гвардійської бригади. Академію генерального штабу він не закінчив, але думаю, тут було дещо принципово, бо він був завжди саме не штабним працівником, а бойовим генералом.
запитання було керувати військом. Розумієте, операція Першої світової війни, одна з найзначніших, це під Крапшкіним. Коли керували бригадою Сколотського, Вернерського, кожногвардійського полків, атакували важку батарею, важкий гармат, контролювали спочатку тисову пішову, потім вже час піхотну атаку. После него будет небывалая она. Возьмет вверх партия большинства.